На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Зі снігових заметів минулої доби вилучено 166 автомобілів. Понад 300 осіб допомогли рятувальники. А в Миколаєві комунальні служби працювали цілодобово. Чистять. Ми бачили, так. По сараму їхали три машини. Кряду йшло, все вбирали. Чистять, слава Богу. Да. Все нормально. При структурних підрозділах міського територіального центру відкриті пункти гарячого харчування в кожному районі міста. Соціальні працівники частують безхатченків кашею та чаєм. Кашу нам привозять з центру інтеграції бездомних громадян, кругова 47. Вони нам дають також чай, сахар, одноразова посуда в нас. Також у нас є чайник, де ми підогріваємо гарячий чай. Є тут і теплі речі. Одяг приносять небайдужі миколаївці. Куртки, світера в нас є. Так що ж у нас є для чоловіків, для жінок є речі. Ми в центрі знаходимося, більш люди у нас знаходяться по вокзалах. Але там ми теж повісили об'яви, де в нас є ці центри. Всього таких пунктів 4. Гаряче харчування та одяг видають протягом дня. Щоправда, ночувати тут не можна. Усіх безхатченків перенаправляють до іншого пункту обігріву, який розташований за адресою проспект Миру, 2А. За весь період надання цієї послуги у нас в пунктах побувало близько 90 осіб. В основному пункти створені для того, щоб надавати і забезпечувати необхідним осіб з визначеного місця проживання, але і перехожі, які мають потребу зігрітися, також можуть завітати до нас. Останніми днями, коли морози стали особливо дошкуляти, адміністрації районів організували додаткові пункти обігріву. За прогнозами синоптиків, сніжитиме на Миколаївщині протягом останніх 2 діб, потім температура знизиться до 20 градусів морозів, втім потепліше вже цими вихідними. Наталя Приходько, Олександр Пан, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.